Вітаю вас! В ефірі програма Тернопільського державного телебачення «Тема дня». І про зміни до Конституції України ми сьогодні поговоримо із керівником апарату, заступником голови обласної державної адміністрації Віктором Шумадою. Доброго дня вам! Доброго дня! В Україні точаться розмови, дискусії про зміни до Конституції України. Проясніть, будь ласка, ситуацію. Дійсно, зміни до Конституції зараз дуже актуальне питання, і це питання стало ще більш на слуху після того, коли відбулись події трагічні під Верховною Радою України. Стосовно необхідності прийняття змін до Конституції, я думаю, що не потрібно нікого переконувати, адже країна переживає зараз час змін. В країні складна соціально-економічна ситуація, в країні йде, проходить антитерористична операція, величезні ресурси країна витрачає на Збройні Сили, на захист свого східного кордону. І саме тому ми повинні сьогодні змінюватись, ми повинні перебудовувати економіку, ми повинні змінювати управління країною саме, щоб мобілізувати максимально багато ресурсу на те, щоб захиститись від зовнішнього агресора і одночасно не зупиняти, а продовжувати проводити реформи. Реформи в економіці, реформи в устрої, абсолютно всі реформи, які потрібні для того, щоб сьогодні впевнено почуватись і щоб сьогодні претендувати на вступ до Європейського Союзу. Одні категорично за, одні категорично проти. І говорять, що це взагалі розвал України і путінські, на угоду путінським якимось інтересам все це робиться. Скажіть, будь ласка, чи надається особливий статус Донбасу за цими змінами? Дійсно, дуже багато спекуляцій виникає стосовно окремого статусу, як це називають, Донбасу. Але хочу перш за все провести простий приклад. Схожу ситуацію вже переживала Хорватія, коли в них була війна в 92-му році з сербами. І дійсно був наданий окремий статус сербській країні. От часто такий приклад порівнюють. Але навіть надання цього окремого статусу сербській країні, підсилення самоврядування, воно не помішало тому, що через 3 роки хорватська армія внаслідок спецоперації повністю повернула територію до складу Хорватії, і на сьогодні Хорватія залишається єдиною міцною європейською країною. Така ж сама десь ситуація є в нас. Хочу сказати, що тему дуже роздули. Абсолютно немає цих всіх норм, про які зараз масово розповідають, про які лякають суспільство, про те, що терористи підуть на вибори до Верховної Ради і так далі. Ці байки, вони схожі мені на байки, які розповідали про те, що коли відбудеться адмінреформа, то в селі закриється церква. Тобто абсолютно немає жодного раціонального пояснення. Конституція в перехідних положеннях, стаття 18, дійсно говорить про окремі повноваження місцевого самоврядування. Але знов-таки, посилаючись на закон про місцеве самоврядування, а закон цей приймає Верховна Рада простою більшістю голосів. Тобто в будь-яку хвилину Верховна Рада і депутати мають можливість внести відповідні зміни до закону про місцеве самоврядування. І відтак змінити оце відношення і змінити десь ситуацію на окупованих територіях. Але ж сама Конституція не містить жодної норми про якесь особливе самоврядування чи визначає якось окремо ці території. Тобто містять тільки перехідні статті Конституції, в яких йде посилання на закон про місцеве самоврядування. Тобто це не пряма норма. Чому важливо було проголосувати ці зміни до Конституції якраз в частині цих питань стосовно самоврядування на Донбасі? Україна має підписані Мінські домовленості, і наші європейські партнери, вони дуже слідкують за тим, яким чином вони виконуються. І важливо було показати нашим європейським союзникам, що Україна постійно і систематично виконує всі взяті на себе зобов'язання. Чому це було важливо показати? Тому що європейці від відношення нашої влади, нашого парламенту, вони так само будуть діяти економічними санкціями, діяти, надаючи нам допомогу. І якщо б ми сьогодні продемонстрували, що ми не збираємося конструктивно працювати, ми не будемо приймати зміни до Конституції, не будемо виконувати Мінські домовленості, то ми не маємо права претендувати на допомогу європейців. Сьогодні ж ми показали, що дійсно ми виконуємо всі взяті зобов'язання.
європейці, зокрема Ангела Меркель, показала, що вона активно включилась в гру. Вона зараз провела там цілий ряд зустрічей. Дійсно бачимо, що протягом останніх днів практично протистояння таке напружене на Донбасі спало. Є окремі там місця ескалації, але немає таких масових обстрілів, які були ще швидше. Тому є сподівання, що дійсно ми входимо в таку фазу вже реального перемир'я і реально вогонь буде зупинений на Сході. І навпаки, були противники голосування за ці зміни в Конституцію. Противником, перш за все, була Москва. Вона не підтримувала саме в такій редакції запропоновані зміни. Вони хотіли, щоб було там напряму прописані всі норми, що Донбас є там окремим самоврядним і так далі. Але ми бачимо по тексту закону, хто відкрив і просто прочитав, що жодної цієї вимоги, які хотіла Москва, немає. І тоді Москва, Кремль пішли іншим сценарієм. Вони вирішили загострити ситуацію в самій країні перед прийняттям, перед голосуванням, спровокувавши протистояння під Верховною Радою. І в результаті ми маємо те, що відбулось в Києві, терористичний акт фактично відбувся. І знову кровопролиття. І кровопролиття. І це якраз є інтерес Москви. Сьогодні інтерес Кремля – це розхитати внутрішню ситуацію в Україні, породити протистояння в суспільстві і навіть спровокувати якісь громадянські акти громадянської непокори, війну, щоб розхитати державу зсередини. Вони бачать, що на зовнішніх теренах вони програють, тому що Європа і весь світ стали на захист України. На Сході в них особливих успіхів немає, тобто вони не можуть назад далі просуватись. То вони вирішили зсередини почати руйнувати країну і якраз використовують наше горе політиканів, які піддаються на ці провокації, які намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. Скажіть, будь ласка, відповідальність за теракт, який стався під стінами Верховної Ради, хто візьме на себе відповідальність, хто відповідатиме за це? Питання надзвичайно актуальне, бо насправді Україна належить до тих країн, де ніколи терористичних актів не було. Десь були ситуативно якісь випадки, і то зараз більше пов'язані з протистоянням на Сході. Звичайно, що винні повинні понести відповідальність, і відповідальність повинні понести організатори. Хто зорганізував, бо знаючи, що в країні надзвичайно складна ситуація. Суспільство заряджене, і є ряд політиків, які їздили, підбурювали, звозили людей, закликали приїхати, закликали до протистояння. І зрозуміло, що за таких умов гарантувати безпеку, коли є величезне скупчення людей, і власне те, що сталося, була вкинута разом з димовими шашками, разом з петардами, була вкинута граната. Я переконаний, що організатори акції, вони знали про те, що їхні активісти мають з собою димові шашки, мають з собою... Тобто готувалися до цього? Так, це було сплановано. Можливо, вони не знали про те, що є граната, але мали би спрацювати на випередження, провести роботу, десь попередити, тому що абсолютно мирна акція, а закінчилась тим, що троє людей загинули, один в важкому стані і більше 100 чоловік поранені. Але найбільше питань виникає до тих командирів на місцях, скажімо, польових, які дали вказівку штурмувати Раду. Тому що на момент штурму закони вже були проголосовані, нікого в парламенті вже не було. Тобто зрозуміло, що була дана команда на ескалацію, на протистояння і атакувати оцих нацгвардійців, які, до речі, це є всі хлопці, які зголосились добровільно, пішли служити, захищати країну. Серед них є люди, нагороджені військовими орденами вже за участь в антитерористичній операції. Є бійці, які проходили строкову службу. Тобто, яка була мотивація бити цих хлопців, а тим більше кидати в натовп живих людей бойову гранату і, розуміючи наслідки, не можемо пояснити. Відповідальність повинні понести однозначно організатори акції, повинні понести відповідальність люди, які спровокували це протистояння. І в таких випадках відповідальність на себе в цивілізованому світі беруть політичні партії. Але, на жаль, ми побачили, що ті політичні партії, які зорганізували цю акцію, вони зразу намагались відхреститись, сказати, що вони не знають тієї людини, яка кидала гранату. Хоча на сьогодні є дуже багато матеріалів і в інтернеті, і плакатів, де цей затриманий чоловік
є на плакаті там з логотипом відповідної політичної партії. Звичайно, події є дуже негативні, і це Україні не додає в сьогоднішніх важких умовах. Я хочу простий дуже приклад навести. У нас минулого тижня була делегація з Польщі, Зенон Кічек, який займається з польської сторони привозом інвесторів. Тобто десь залучає інвесторів, привозить, показує, розказує про Україну, щоб тут відкривали виробничі потужності. І в нас були напрацювання серйозні по інвесторах, але коли сталися події в Мукачево, одразу інвестор сказав, що вибачте, я беру паузу, тому що у вас неспокійно. І якщо ми швидше розповідали, що неспокій в нас на Донбасі, там йдуть бойові дії, але це локальний характер має, все там відбувається, врешті території України спокійно, мирно, і нам потрібні інвестори, нам потрібно створювати робочі місця, нам потрібно піднімати економіку, то тепер інвестор реальний бачить, що неспокійно вже в Закарпатті, що неспокійно вже рвуться гранати в Києві, відбуваються певні події і в інших обласних центрах. Десь якесь напруження, і я також вважаю, що тут є участь Кремля для того, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб інвестор сьогодні не приходив в Україну, не було розвитку, не створювались робочі місця, і це така створюється загальна, знаєте, негативна картинка, що з Україною не варто працювати. Тобто працює на негативний імідж нашої країни. Звичайно. Скажіть, будь ласка, зараз вводиться інституція префекта. Поясніть, будь ласка, що це таке? Дійсно, є зараз багато різних спекуляцій стосовно інституту префектів, що їм Конституція надає там надзвичайні повноваження і розпускати ради, і не визнавати там, скасовувати рішення місцевих рад і так далі. Дуже багато різних спекуляцій. Але насправді, що передбачає адміністративна реформа? Те, що вся повнота влади переходить до громад. Фактично, в межах районів будуть утворені громади, де об'єднаються села та міста. І роль префекта – це буде слідкування за дотриманням законодавства на конкретній території, на якій буде працювати префект. Тобто, виключно нагляд за дотриманням законодавства. Рішення, дійсно, префект може скасовувати, але це буде скасування рішень, виключно, які ставлять під загрозу державний устрій і ставлять під загрозу взагалі існування держави. Тобто це всі рішення, які будуть містити характер сепаратистський. Тобто виключно рішення, в яких буде десь питання стояти до державного устрою. Всі решта рішення місцевих органів влади, самоврядування може скасовувати тільки український суд. Префект, він буде слідкувати за дотриманням прав і свобод на території, на якій він буде його віддання. Тобто це буде фактично представник президента. Префект навіть не буде мати впливу на місцеві бюджети, оскільки бюджети місцеві приймають депутати, вносять зміни в них депутати відповідних рад. Тобто ні на фінанси, ні на якісь серйозні стратегічні політичні рішення він впливу не буде мати. Тобто буде тільки слідкувати за дотриманням законності. Найбільше на оцій темі префектів введення такої інституції на заміну голів районних державних адміністрацій спекулюють якраз окремі політики з обласної ради. Чому? Тому що обласна рада, як така, вже не буде існувати, не буде районних рад. І найбільше оці містечкові політики переживають за своє майбутнє. Якраз, за свої крісла. Так, за свої крісла, а не за майбутнє якраз людей, які проживають в конкретних селах. Чому? Тому що буде село, буде створено громаду, в громаді буде обраний керівник, в селі залишиться староста і буде сформована рада депутатів з цієї громади. І громада напряму буде мати стосунки з Києвом, з державним бюджетом України. Тобто районної ради, яка би перерозподіляла кошти, кому скільки давати, їй не потрібно. Не потрібно буде обласної ради, тому що все напряму буде вже вибудовувати стосунки між Києвом і між конкретною громадою. І такі приклади є в Європі. Нещодавно нас відвідав посол Польщі в Україні, і ми з ним мали бесіду, і дискусія виникла стосовно навіть будівництва доріг, автобанів. То виявляється, в Польщі кожна територіальна громада, де проходить автобан, вона несе відповідальність за будівництво кусочка загальнодержавного автобану. Вони слідкують,
як використовуються кошти, чи не крадуться ці кошти, наскільки якісно проводяться роботи. І все фінансування Європейського Союзу, воно все побудовано на базі місцевого самоврядування. Тобто державна інституція не отримує грошей, грошей не отримує адміністрація, гроші напряму йдуть в громаду, громада контролює їхнє використання, наймає фірму, яка ремонтує, робить. І якраз Петро Порошенко – це перший президент, який говорить, що мені не потрібні чужі повноваження. Він готовий ці повноваження віддати на місця. І якраз громада кожна буде слідкувати за тим, які вона має кошти, як їх раціонально використати, кого залучити. Тому такий шалений спротив є багатьох політиків, багатьох чиновників. Тому що вони розуміють, що через кілька років вони стають непотрібні. Тому що ці всі питання будуть люди вирішувати на місцях. І другий важливий є момент. На сьогодні Європейський Союз готовий виділити більше 400 мільйонів євро на фінансування і підтримку громад. І якраз чому ми боремось зараз, допомагаємо громадам створитись, тому що є реальний шанс на наступний рік залучити величезне фінансування в область якраз на розбудову громад, на вирішення їхніх проблем, а це перш за все питання охорони здоров'я, освіти, це питання каналізації, питання утилізації сміття і інші такі реальні господарські проблеми, які в них є. І кошти Європейський Союз не дає обласній адміністрації і не дає районній адміністрації, кошти підуть цільово конкретно в кожну громаду. Тобто навіть обласна влада, чи це лишиться префекти, вони не будуть брати жодного участі в розподілі цих коштів, кошти отримують громади. Тому, як ви знаєте, минулого тижня, в суботу, президент зібрав в себе представників громад з України, в тому числі були присутні четверо представників громад з Тернопільської області. Це була Наталя Михайлівна Станьковська з Скалата, це був міський голова Гусятина, це був міський голова Шумська. І вони якраз піднімали перед президентом питання про те, що ми громади утворили, є рішення сесії всіх сільських рад поблизу міста про те, щоб об'єднатися в єдину громаду, а обласна рада перешкоджає і не дає такої можливості, не голосує. І тому президент підтримав звернення цих громад, підтримали це звернення депутати Верховної Ради, і в ближчому часі будуть внесені відповідні законодавчі зміни в діюче законодавство, щоб громади могли утворитись без рішення обласної ради. Фактично, рішення обласної ради зараз не потрібне, тому що люди на місцях, в кожному селі і в місті вже визначили, що вони хочуть разом жити і працювати. І вони сформували вже цю громаду. І фактично зараз потрібно тільки рішення або Кабінету міністрів, або рішення Центральної виборчої комісії, щоб дати можливість людям провести вибори, вибрати керівника громади, сформувати депутатський склад і вибрати відповідних старост. Чому ми намагаємось допомогти громадам і пришвидшити процес утворення? Тому що знов-таки стоїть питання фінансування, стоїть питання залучення потужних ресурсів. І ми вважаємо, що потрібно зараз, як мінімум, не заважати людям. Якщо люди вже проявили активність, проявили ініціативу, влада має не тільки сприяти, але ще й не заважати взагалі в цьому процесі. Що ж, дякую вам за розмову. І хочу нагадати, що ви дивилися програму Тернопільського державного телебачення «Тема дня» і провела програму Оксана Павлишин. З побажаннями миру, добра та злагоди у нашому українському суспільстві ми прощаємося з вами. На все добре і до зустрічі в ефірі. До побачення.